Уже традиційні вечори пірсу у Дніпропетровську відкривають літній сезон. Перший концерт цього літа відбудеться 26 червня на набережній. Особливість заходу у тому, що на сцені виступатимуть звичайні люди – аматори, які завжди мріяли спробувати себе у ролі співака чи музиканта. Окрім того, для усіх глядачів організатори готують величезний сюрприз. На одній сцені з ними виступатиме дуже популярний рок-колектив. Ми все время пытаемся пригласить звезд на наш вечер пирса. В прошлый раз был Алекс Скрипка. В этот раз я еще пока не скажу, кто будет. Об этом узнают именно люди, которые придут на мероприятие, какой гость у нас будет петь в этот раз. Если честно, единственное, что я могу сказать, мне до сих пор не верится, что эта команда, с которой мы договорились, все-таки согласилась приехать в Днепропетровск и выступить на вечере пирса. Я до последнего не верил, что они согласятся. И свершилось чудо, поэтому 26 июня будет очень жарко на пирсе, на набережной. Концерти пірсу, які проходять влітку, безкоштовні. Усе направлено на те, аби люди відчули себе у дружній атмосфері та мали задоволення від якісної музики. Літній вечір пірсу абсолютно безплатний. Тобто люди, які просто гуляють по набережній, люди, які хочуть там к нам приїхати і послухати, вони попадають на цей концерт, просто підійдя к сцені. Місце, де буде стояти сцена, ми ще не определили, ми поки в пошуку. Я думаю, що це буде проміжуток від фестивального причалу до цирка. В будь-якому випадку ми будемо іменно от где-то в этом месте, но те, кто придут, обязательно нас услышат, потому что будет очень громко, очень круто, очень музыкально. Марія Козлова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.